Михайло родом з Ужгорода. Зараз він у рідному місті та у сімейному колі. Проте 9 років свого життя закарпатець присвятив військовій службі. Після школи пішов в армію, а далі прийняв важливе для себе рішення – захищати державу. Брав участь у бойових діях ще в АТО. Службу проходив на посаді розвідника в 3-му окремому полку спеціального призначення спецназу в місті Кропивницькому. З дуже хорошими людьми. В мене з того часу залишилось дуже много знайомих, багато приємних колег. Захищали ми на той період другу місто-фортецю, місто Авдіївку. Там в мене провелася і перша ротація моя, і друга ротація, і з третьої ротації я вже виїжджав на кінцеву, тому що був підписаний наказ про демобілізацію мого призову. Скромний – саме таке бойове прізвисько у Михайла. Виріс у родині військовослужбовців, тому варіанту обрати іншу професію навіть не розглядав. Каже, жодного разу не пожалкував, що обрав саме цей життєвий шлях. Досвід у бойових діях отримав у 20 років. Тоді разом з батальйоном, у якому служив, відправився виконувати бойові завдання на Донеччину. Ужгородець зізнається, що це слово досі його характеризує. Це рішення було особисто моє. У мене батько був професійним військовим, який все життя відслужив в армії. Мій старший брат відслужив в армії, мої діди, прадіди служили в армії. І відповідно, я як нащадок нашої сім'ї повинен був іти. І це обов'язок кожного громадянина України. Я в цьому нічого страшного не бачив. Бойовий шлях він почався під час першого вторгнення Російської Федерації у 2014 році. Був призваний я по мобілізації у 2015 році навесні, оскільки в 2014 році участь в бойових діях брав мій старший брат рідний, і по тій причині я не міг бути мобілізований згідно закону. Мій позивний скромний. Чому? Зав'язався він ще з 2015 року з мобілізації моєї першої. Тому що на той момент мені було майже було 20 років. Майже. І я попав, я вже говорив, попав в навчальний центр, де ми проходили підготовку, і, звісно, всі дядьки були там 35, а то й 40+, і перед цим колективом я був саме менший, відповідно, саме скромний. З того часу вже майже 10 років мій позивний зі мною, в принципі, завжди. Чи змінилось, чи характеризується вас досі, чи залишилися ви таким скромним? Я думаю, так. Є різні ситуації, навіть елементарне інтерв'ю, його давати дуже важко. Я не знаю, воно надіває. І характер такий може ще, я не знаю. Початок повномасштабного вторгнення пан Михайло згадує спокійно та зізнається. Очікували нападу з боку окупантів, діяли злагоджено, з холодним розумом. Знали, що повинні робити, аби ворог не просунувся далі. Зустрів війну з перших хвилин в Луганській області. Ми вигружалися, ми їхали, ми здогадувалися, що буде вторгнення. В принципі, для військових на той час, на ті дні, то не було несподіванкою. Всі зналися, військові всі готувалися, паніки не було. Все, в принципі, було заздалегідь розплановані всі наші дії. Звичайно, перші ракети, обстріли наших хлопців були такими, скажімо так, ми привикли до вибухів, до чогось. Це так, трішки з пантелику збило нас було, але війну ми зустріли з перших хвилин в Луганській області, наш батальйон, і відтоді почався наш славетний шлях батальйону нашого. Багато людей думають, що почалася повномасштабна. Вона була в 2014 році ідентична, і я просто думаю, якби народ сплотився, люди, українці сплотилися в той період, в 2014 році, як вони сплотилися були у 22-му році, 24 лютого, я думаю, це на мою думку особисту. Я думаю, таких би проблем, як зараз, не було. Такої біди великої, такого горя, якого нам принесли сусіди наші із Росії. Найважчим для захисників залишаються нелюдські умови – холод, мороз та сніг. Все це ускладнювало виконання бойових завдань. Чоловік каже, до цього призвичаєтеся майже неможливо. Були холода дуже страшні, на сході було там до мінус 20, і спали перші тижні, перші неділі дві, спали по лісах, в снігах, не було умов, це було саме важке. Всі вже прекрасно зрозуміли, що йде війна, всі знали, де ворог, і принцип людей був простий. Є напрямок, всі знають, що там є ворог, і свою роботу розуміли всі.
потрібно просто стріляти, вбивати ворога, все. Та не погода єдина. Пережити війну найважче морально. Найболючіші рани, що не загоїлися досі – це втрати побратимів. Скромний зізнається, на фронті твої побратими не просто друзі, це рідні люди. Війна, армія – це таке місце, де люди… Ну, є дружба цивільна, де ви ростете із двора, там, з 3 років, з 5 проходите школу, там працюєте, живете життя. Дружба одна, да, вона дуже тверда, можна так сказати, незламна. В армії, в військовому колективі, в колективі, де ти носиш форму, в колективі, де ти кожен день, кожну хвилину ризикуєш життям, та дружба, вона стає залізобетонною абсолютно. І самі моральні такі проблеми, які в нас були, це втрата, чи поранення, чи, не дай того Боже, загиблі були, це саме важко переживалося. З людьми, яких ти знаєш, ти можеш їх знати день, міг їх знати тиждень, місяць, але втрата була така, ніби ти ту людину знаєш все життя, ніби ти з нею ходив в садок, в школу, на роботу, тобто проживали все життя. Навіть за таких умов наші воїни намагаються знайти щось, що дає їм сили та додає позитиву у темні часи. Захисник згадує про родину, яка допомагала йому та побратимам на початку війни. На початку березня 22-го року ми заїхали в населений пункт Лиман Донецької області і місцеві мешканці проходили, питалися, що де як, хлопці, як робити, їхати, не їхати. І я познайомився з чоловіком, який місцевий мешканець, він все життя прожив в місті Лиман, вся його сім'я була там. І він запитався, хлопці, що нам робити, які будуть наші дії, чекати, не чекати, буде війна, не буде. Ну, ми порадили йому виїжджати з міста, ми допомогли йому виїхати з міста Лиман, який обстрілювався, але не так інтенсивно, як це було вже потім на наступні місяці. Він виїхав в місто Слов'янськ, ми його вивезли, потім він виїхав на Західну Україну у Трускавець, місто Трускавець. І суть історії така, що після поранення, після лікування мене перевели в санаторій в Трускавець, де ми з ним і зустрілися через місяця 4 після того, як він виїхав, як ми його вивезли були із населеного пункту Лиман. На превеликий жаль, у нього не залишилося нічого, ні будинку, ні бізнеса, нічого. Найбільшою мотивацією для Михайла було вибороти перемогу та повернутися до дружини. Офіційна дружина до того часу разом із 2017 року. На той період я теж був контрактником. Після демобілізації я зразу вже підписав контракт з нашим батальйоном. В принципі, дружина десь до таких моментів привикла, вона знала, що ми виїжджаємо, тому що перед повномасштабним вторгненням ми лише вернулися з ротації з Маріуполя, наш батальйон виконував бойові завдання там. Ми у грудні місяці перед Новим роком ми вернулися і в лютому, 18 чи 19 лютого, ми вже виїжджали на схід. Тобто, дружина десь, я думаю, всі дружини підозрювали, що десь щось не так, переживали, звісно, всі і були дзвінки, звісно, ми без зв'язку були довгий період часу. Переживання були, але все пережилося, слава Богу, і живі, здорові, всі дома. Захисник боронив державу мужньо та відчайдушно, але після мінного поранення перебуває на реабілітації вдома. Зізнається, якщо знову буде потрібний країні, візьме зброю до рук та робитиме все можливе, аби вигнати окупантів з України. Наступали на нас були, у нас сили були дуже нерівні і під час відступу, таких планових, скажімо так, була мінно-вибухова травма, прилетіло було, то стандартна ситуація. Своє життя та життя родини пан Михайло бачить лише в Україні, у вільній, процвітаючій та незалежній державі. Каже, про День перемоги мріє ще з 2014 року та впевнений, що зовсім скоро його мрія, як і мільйонів українців, нарешті справдиться.